Вулицями міста проїхав караван пам'яті. Провели його друзі та близькі Максима Савченка – десантника, який 19 липня загинув під Лисичанськом, виконуючи бойове завдання. Приєдналися до автопробігу і наші журналісти. Минуло лише кілька годин після того, як Максима Савченка поховали на Алеї Слави. А друзі вже вирішили широкомасштабно вшанувати його пам'ять. Буквально за одну ніч вони виготовили 6 білбордів та встановили їх на центральних вулицях міста. Оперативно, добре, красиво. Жалко, що Макс цього не побачив. Хоча краще б цього не було. До 30 машин з державною символікою та патріотично налаштованими пасажирами протягом майже 3 годин їздили вулицями обласного центру. Причому більшість учасників руху навіть не були знайомі між собою, а дізналися про караван пам'яті у соціальних мережах. Тож і вирішили приєднатися, аби вшанувати героїв антитерористичної операції та підняти патріотизм сумчан. Мы, естественно, не могли не откликнуться, поэтому, тем более, мы уже имеем определенные наработки в организации автопробегов. Вот поэтому присоединились сегодня к автопробегу, который посвящен, в принципе, не только последнему погибшему, но и всем погибшим в зоне боевых действий нашим сумчанам. Нагадаю, що Максим Савченко став третім сумчанином, який загинув від куль терористів в зоні антитерористичної операції. Максим завжди був у перших рядах. До цього він, ця череда смертей почалася з командира батальйону Героя України, якого він хоронив. Потім він складував по частям не один десяток тіл. Был убит солдат на броне, смерть его обходила. И, честно говоря, мы как-то даже, все равно это мысль была, знаете, пронесет. Всегда так, что не с нами. І половина, наверное, України ще живе, що це буде не з нами, але буде з нами, розумієте? Місяцем раніше на Алеї Слави центрального кладовища обласного центру поховали командира підрозділу «Альфа» Олександра Оніщенка, а 2 тижні тому – Олександра Ткаченка. Оксана Усенко, Микола Ніколаєнко. На часі новини.